підстави обвинувального акту кримінального провадження по обвинуваченню М'яса Володимира Михайловича у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 286, частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України 10 грудня 2016 року під час досудового розслідування до М'яса застосовано запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів із можливістю внесення застави 200 розмірів мінімальної заробітної плати, що становить 275 тисяч 600 гривень. Покласти на нього наступні обов'язки. Перебувати за викликом до суду, в провадженні якого перебуває кримінальне провадження, не відлучатися із населених пунктів, в яких він проживає та перебуває, це село Липини Луцького району та місто Луць, без дозволу суду, відмовляти суд про зміну місця свого проживання та роботи, не відвідувати розважальні заклади та заклади громадського харчування, де здійснюється продаж алкогольних напоїв на розлив. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України і в'їзд в Україну. Носити електронний засіб контролю. Прошу продовжити обвинуваченому М'ясу Володимиру Михайловичу строк тимчасового обмеження користування спеціальним правом керування транспортними засобами на 2 місяці. На думку захисту, ми просимо врахувати необхідність, будучи директором фірми, перебувати також на території Горохівського району у зв'язку з об'єктивним здійсненням підприємницької діяльності на території вказаного району у зв'язку з наявністю об'єктів нерухомого майна, де директором фірми «Мігасом» мусить контролюватися виробничий процес. Сторона захисту не надала переконливих доказів необхідності перебування обвинуваченого М'яса на території Горохівського району Волинської області. Суд не вважає за доцільне надати обвинуваченому такий дозвіл. До питання прокурора Кравчука Олександра Васильовича про продовження обвинуваченого М'ясу Володимира Михайловича покладено на нього обов'язки, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, там тимчасове обмеження користування прав на керування транспортними засобами, задовольнити.